У Греції десятки тисяч людей вийшли на протести в різних містах після найбільшої залізничної катастрофи в країні, що викрила значні недоліки в системі безпеки на залізниці. Демонстрації організували профспілки та студентські асоціації, в той час як страйки зупинили роботу поромів до островів і громадського транспорту в Афінах. Що вимагають люди і скільки ще триватимуть протести? Далі в сюжеті. Вуличні протести охопили Грецію після найбільш смертоносної аварії на залізниці в історії країни. Минулого тижня пасажирський поїзд, що прямував із міста Салоніки до Афін, зіткнувся з товарним потягом. Як наслідок, загинуло 57 людей. Це Афіни. Тут близько 4 тисяч демонстрантів пройшло маршем від будівлі парламенту до офісів компанії, оператора залізниць Греції. Ми будемо тут, доки ситуація не зміниться. І ми не побачимо покращення для нас та наших дітей. Так, я незадоволена, оскільки уряд нічого не зробив для всіх цих дітей. Громадський транспорт – це переважно повний хаос. Усі ці люди вийшли на знак солідарності, тож тепер щось мають зробити. Ми не можемо забути про цю трагедію, і ми боротимемося, щоб знайти відповідальних. Ближче до вечора деякі протестувальники стали кидати в поліцію пляшки із запальною сумішю. У відповідь застосували сльозогінний газ. А це Салоніки. Тут зібралося понад 15 тисяч протестувальників. Були й сутички. Постраждали вітрини магазинів. Також будівлі обливали фарбою. За оцінками поліції, понад 60 тисяч осіб, зокрема транспортники, студенти та вчителі, узяли участь у демонстраціях у багатьох містах. У всій Греції також оголошено страйки. Це найбільша акція вияву громадського невдоволення в Греції у зв'язку з транспортною аварією. Повідомляють, що з 350 пасажирів поїзда більшість були студентами університету.